Зелений місяць до зелених свят. Харчуємось правильно. Їмо зелень та ранні овочі. Зелений колір – колір здоров'я. Він заспокоює, відновлює зір. Має 9 відтінків. Сезон ранніх овочів та зелені на Шуварі набирає обертів. Обремки бувають не тільки троянд, а й зелені. Ви знаєте, скільки сортів кропу є на Шуварі? 9. В його листі містяться вітаміни B1, B2, С, каротин, фолієва кислота, а також солі заліза, кальцію і фосфату. Найніжнішою, соковитою і смачною зеленню традиційно є листова петрушка. Всім відомо, що зелена цибуля – джерело вітаміну С. Дуже корисні кінза, рукола, базилік, шпинат, розмарин. А яке різноманіття салатів? Айсберг, ромен, батавія, лолороса, фрізе. Салат містить білкові речовини, органічні кислоти, вітаміни Е, Б6, солі заліза, калію, кальцію, магнію, йоду, кобальту, міді і цинку. Мікс салатів – це основа здорової їжі. Якщо вам ніколи їх нарізати, купуйте фасовані і готові до вживання. Є на Шуварі вітчизняна і імпортна спаржа. Це просто скарб корисної клітковини та корисних мікро- і макроелементів. Її рекомендують діабетикам, оскільки вона підсилює здатність інсуліну транспортувати глюкозу в клітини. Любите борщ? Червоний чи зелений? Ранні овочі для обох є на ринку. Буряк, морква, картопля, капуста. На Шуварі для здорового харчування найрізноманітніших салатів є все. Огірки, помідори, редиска, кабачки і навіть мікрогріни для краси і користі. Завітайте за здоров'ям на Шувар!